Києві там є таємно зустрічався з радником Трампа, впливовим лобістом Брайаном Ланзою. І на зв'язку з нами Володимир Омелян, колишній міністр інфраструктури. Пане Володимире, чи ви нас чуєте? Вітаю вас, студія, доброго дня. Так, вітаю вас, пане Володимире. Ну, що виходить? Деркач не агент російський, а агент Офісу Президента? Ну, насправді, Деркач – це давно відомий факт, є давнім агентом російських спецслужб, і американські санкції проти нього тільки підтвердили цю річ, і там однозначно це зафіксовано. Щодо ситуації з Єрмаком, я теж вважаю солідарний тут з Гео Леросом, що він мав бути персоною номер один в санкційному списку Сполучених Штатів Америки. Якщо згадати події, ви окремі вже факти навели. Після сходження на престол чи обрання президентом пана Зеленського, в нього була дуже незавидна ситуація. Адміністрація Трампа його взагалі не сприймала, і Трамп у ньому бачив єдину корисну річ – це, щоб він спричинив труднощі для його потенційного суперника на виборах Байдена. Як ви пригадуєте, ті нечисленні контакти Зеленського і Трампа, які відбулися, саме телефонна розмова і особиста зустріч в Сполучених Штатах, все крутилось навколо цієї історії. Зеленський обіцяв в телефонній розмові Трампу, що він займеться справою Байдена, для цього йому потрібно 100% його генеральний прокурор, і логіка дій була очевидна в подальшому. Є зустрічі пана Єрмака представником Трампівської адміністрації, дійсно була напівтаємна. Є зустріч пана Єрмака в Мадриді з Джуліані, де він теж обіцяє, що все буде вирішено на користь Трампа в справі Байдена. Тому, маючи такий тягар речей, плюс кейс вагнерівців, коли відбулося злиття і здача спецоперації, яка планувалася спільно з нашими країнами-партнерами проти Росії, плюс відверта робота на Кремль, оточення президента, найвищого керівництва Офісу Президента України. Воно є все в одній канві. І зараз, безумовно, Зеленський старається забути ці всі епізоди і переконати суспільство, американців і самого себе, що він з дитинства за Байдена. Ну, це красиво, але це точно не вийде, бо в ні в кого ілюзій більше немає. Всі будуть слідкувати за діями Зеленського. Але швидше за все, що у Єрмака незавидна роль в найближчому майбутньому, бо його будуть зливати, він став надто токсичний для Зеленського і буде генерувати в подальшому для нього масу проблем. Бо тут же йдеться не просто про звичайну побутову корупцію чи корупцію на найвищому рівні, коли брат Єрмака продає державні посади. Тут йдеться про те, що це вже тягар для самого Зеленського. І, очевидно, контакти Білого Дому з Зеленським саме через постать Єрмака будуть суттєво обмежені, допоки Єрмак не буде звільнений. Ну, дивіться, якщо про нібито існуючі ось такі схеми і домовленості Єрмака про дискредитацію Байдена знає Гео Лерос, то, вочевидь, про це знає і посольство США, ну, про це знають в Америці. Але вони не ввели санкції проти Єрмака і жодним чином він не фігурує. Це тому, що все ж таки не доведена ця інформація і не зовсім можна їй довіряти про такі перемовини і домовленості між Єрмаком та противниками Байдена. Чи просто посада така, наприклад, у Єрмака, що поки його не чіпають? Тобто чому немає його в санкційному списку вже, якщо там є Деркач і є ті, хто працювали на дискредитацію, наприклад, США перед виборами? Я вважаю, що пану Зеленському просто дали останній шанс самому власними руками навести порядок своїми друзями. Це ж питання не тільки Єрмака, це питання і Коломойського. І ми всі розуміємо, що якщо буде ситуація, що керівник Офісу Президента, бізнес-партнер президента попадуть у в'язницю в іншій державі, ну це буде достатньо сильний удар по самому президенту, від якого він може не оклигати. Безумовно, коли ми дивимося ситуацію в інших країнах, в тій же Росії, коли санкції введені не проти найближчого оточення Путіна, але проти Путіна самого ніяких обмежень не встановлено, бо він президент Російської Федерації. Я не думаю, що проти Зеленського можуть бути якісь введені персональні санкції. Але удар по його найближчому оточенню однозначно приведе до його краху. Тому я вважаю, що зараз Зеленський буде більш радикально думати,
що робити в цій ситуації. Саме з цим пов'язана його нещодавна раптом риторика щодо Медведчука, позбавлення ліцензії медведчуківського пулу телеканалів, заяви буквально вчорашні Леоніда Кравчука, що ми повинні стріляти у відповідь. Це повністю перекреслює, скажімо так, мирну догму Зеленського. І ми бачимо, що вже є визнання з боку найвищих переговірників на українсько-російському напрямку, що ініціатива Зеленського про мир провалена. Тобто ці всі події, вони збіглися в часі. Я вважаю, що цей збіг не є випадковим. Зеленський намагається таким чином встановити якомога тісніший контакт з новою адміністрацією Сполучених Штатів. Чи вдасться йому це зробити? Чи вони сприймуть це за чисту монету, а не просто якийсь тимчасовий маневр, що ми вам розказуємо одне, начебто імітуємо якісь дії, а самі продовжуємо красти і брехати? Побачимо в найближчому часі. Пане Володимире, але разом з тим багато експертів говорять, що нині президент Зеленський знаходиться в такій собі теплій ванні, і він не знає, що відбувається довкола нього і довкола його оточення близького. І, власне, тут в мене, от мені на думку, спала така історія якраз із Олександром Дубінським, якого якраз Володимир Зеленський наполягав на тому, аби його виключили з фракції, і якого виключили якраз за втручання в американські вибори. То хіба якби може президент знав про те, що відбувається, чи був би він наскільки лояльним тоді до Єрмака? Можливо, він просто не знає, що відбувається довкола його оточення, і він тому не робить ніяких дій стосовно Єрмака і інших. Я не вірю, що він не знає. Я не вірю, що він не є учасником великих корупційних схем. Теж велике будівництво, питання Енергоатома, Центренерго, багатьох інших державних компаній. Він не може цього не знати. Насправді історія, що президент хороший, просто він не тямить, або до нього всю інформацію не доносять чи його ізолюють, це красива легенда, яку продукує будь-яка влада, щоб відвести головного фігуранта, очільника держави з-під ймовірного удару. Вважається, що таким чином, якщо скандал буде неминучим і буде великомасштабним, тоді доведеться просто злити там когось своїх друзів, сказати, раз так, тоді садіть його, а я ні до чого, бо я справді цього не знав. Але це смішно. Президента, як би це не було, якби його там Єрмак не оточував своєю увагою, в нього завжди є альтернативні джерела інформації. Це той же ж Кирило Тимошенко, який не зовсім любить Єрмака, а то його ненавидить. Його власна дружина, його друг Баканов. Тобто при бажанні, а бажання точно зараз є, бо стан нервовий, інформацію повну можна отримати легко. Хотіла також, знаєте, пане Володимире, зрозуміти на вашу думку, як ви бачите тоді розвиток майбутніх подій. Ви кажете, що потрібно, точніше, Зеленському дали час на те, щоб він розібрався сам зі своїм оточенням і звільнив Єрмака. Але якщо звільнити Єрмака, на ньому зациклено багато процесів по різних напрямках, стратегічних напрямках України важливих. Хто може бути йому замінником? Тобто, чи підростає заміна в лавах Офісу Президента? Ви якраз про Тимошенка згадали. І чи він та персона, яка найбільш зараз конкурує з Єрмаком і найбільш ознайомлена з процесами, якими займаються в Офісі Президента? Я вважаю так, що Кирило Тимошенко, він є одним із найближчих соратників президента на Банковій. Він дійсно добре розбирається в багатьох питаннях, інколи навіть занадто добре. Щодо заміни Єрмака, тут нічого трагічного насправді немає, бо функція Єрмака єдина, що вся інформація передається через мене. Коли цей хід буде перекритий, і президент спокійно буде брати участь в нарадах і нормально вислуховувати позиції усіх сторін, країна від цього тільки виграє. Бо зараз президент кладеться на стіл там умовно 2-3 сценарії, які він має погодити, але наполягається одразу на одному, тобто це вибір без вибору. І він, ми бачимо, помилковий, бо саме через такі от рішення, які приймаються невідомо ким і невідомо в чиїх інтересах, у нас повний колапс в економіці, у нас політична криза, енергетична криза, повна
провал по підготовці боротьбі з пандемією, тобто провал. Це все, що рішення готується не фаховими людьми і немає дискусії реальної перед остаточним їх ухваленням за участі президента. Якщо там умовний Тимошенко стане Єрмаком номер 2 чи Богданом номер 3, чи будь-хто інший, там колись були прізвища Арістова, ще якихось людей, це рішення президента, це його персональна відповідальність. Бо люди обирали Зеленського, вони не обирали Єрмаків, Тимошенків і всіх інших. Тому чим швидше він оновить і посилить професійно свою команду, тим більший шанс не залишається втриматися до кінця свого першого терміну. Про другий термін вже не йдеться взагалі, навіть, я думаю, в його голові. Ну, ми розуміємо, що відповідальність Зеленського, кого призначати, звичайно, його обирали люди, але для нас важливо, хто буде на цих посадах, хто займатиметься стратегічними напрямками. Я якраз хочу про напрямок сказати, яким офіційно займався Андрій Єрмак. Він був на ньому, це напрямок перемовин по Донбасу, тобто рішення і в Нормандії, і в Мінську, і загалом, тобто ось ця тематика завершення війни і перемовницька позиція, вона була у відповідальності Андрія Єрмака. І хто може займатися цим питанням, ефективно займатися цим питанням авторитетно для усіх сторін перемовин. Зараз мається на увазі і наші партнери по нормандському формату європейські, і сама, звичайно, країна-агресор Росія. Ну, ми бачимо, що насправді російський напрям повністю провалено. Всі розмови про мир завершилися нічим. Тобто вже стало більше, ніж рік з часу останньої і єдиної нормандської зустрічі на рівні президентів. І насправді давно вже було час переходити до плану Б, бо план А зупинився, його реалізація. Це визнається як самими учасниками Мінської групи, це як визнається переговірниками з українського боку, що Росія просто затягує час, Росія працює в форматі фейків з єдиною метою дискредитувати мінський формат і звинуватити в зриві переговорів саме Україну. Ми бачимо, що інтенсивність обстрілів різко зросла. Тобто з початку цього року ми маємо вже близько десятка вбитих і більше 10 поранених українських воїнів, які були обстріляні і вбиті вогнем російських снайперів. Тобто це не якісь там шахтарі взяли дрібнокаліберну гвинтівку і стріляють по вітрі. Тобто це професійні підготовлені російські солдати, які цілеспрямовано вбивають українців. Це все свідчить про єдине, що миру не буде. І відповідно місія Єрмака, який забивав голову президенту, що ось-ось воно все налагодиться, ось-ось буде прогрес, ось-ось буде черговий обмін заручниками, повний провал, нічого не досягнуто. Щодо можливих переговірників, я вважаю, що Резніков, він сильна фігура, це віце-прем'єр-міністр. В нього є достатньо повноважень і розуміння для того, щоб самостійно проводити переговори. Але наївно очікувати прогресу, допоки Путін є на своїй посаді і допоки Кремль є в такому вигляді, як він є станом на сьогодні. Бо я теж не впевнений, чи заміна Путіна поміняє ситуацію. Резніков готовий очолити ОП, наприклад? Ну, це треба питатися в нього. Я не готовий, знаю. Я маю на увазі за... Якби я був Зеленським, я би це запропонував. Окей, дивіться, і план Б. Ви сказали, що варто переходити до плану Б час. Ви умовно назвали до будь-якого іншого плану, чи якийсь конкретний ви вважаєте був би зараз часним план Б, який саме? Я вважаю, що нам треба повертатися до політики Петра Порошенка, максимально скоординовані дії з західними союзниками, максимально політичний економічний тиск санкційний на Російську Федерацію і жорстка лінія оборони по фронту. Але ж від нього не відходили, від цього плану. Залишаються санкції, залишається відділення від Росії, залишаються наші військові на своїх позиціях, і вони можуть відповідати на обстріли. Ну, дивіться, насправді військовим заборонено відповідати на обстріли. Те, що розповідають, що можна, ні, бо ми пам'ятаємо накази щодо штрафування навіть таких бійців і виплати їм премії, якщо вони не відповідають. Ми бачимо, що вогонь з українського боку фактично не ведеться в виключних випадках. Ми там чуємо повідомлення про це. Ми маємо ситуацію, що насправді санкційні речі, вони відбуваються по інерції. І добре, що наші європейські партнери їх продовжують щопівроку. Так, але пане Володимире, більше... тут я зрозуміла, в нас залишається дуже мало часу. Я от одразу хочу тоді, зрозуміло, що ви кажете, не працює план Зеленського, але ж план Порошенка теж не спрацював за стільки років. І ми дійшли до того, що люди знімали Порошенка, фактично не голосували за нього, аби Зеленський прийшов і завершив війну іншим способом. Тобто, чи є сенс повертатись до плану, який не спрацював?
Я вважаю, що ситуація в 2019 році це була російська спецоперація. При всіх помилках Порошенка, тим не менше, було вкладені величезні кошти по його дискредитації. Свого часу це було по багатьох інших президентах, які займали проукраїнську позицію. Щодо цього плану альтернативи немає. Лише спільні дії з нашими союзниками можуть привести до успіху, до перемоги над Росією. Самостійно Україна програє. Почули вас, пане Володимире. Тяне цю лінію. Дякую. Дякуємо вам за те, що долучились до нашого етеру. Володимир Омелян, екс-міністр інфраструктури України, у 2016-2019 роках був разом з нами. І в нас залишається 2 хвилини. Буквально, якщо є цікаві коментарі, Уляно, на наше запитання дня, я нагадаю, що голосування триває, і от якраз так підживимо його тим, що пишуть люди, які вже залишили свої голоси. Так, звісно, є питання і коментарі людей під нашим питанням дня. Нагадаю, ми сьогодні ставимо вам питання. Що вас найбільше нині турбує? Війна на Донбасі, коронавірус, що зростання тарифів. І дуже багато наших дописувачів пишуть про те, що їх турбує якраз війна на Донбасі. І всі питання, вони актуальні на сьогодні. Пишуть люди, теж люди пишуть, що боляче, до речі, цікава думка, боляче бачити, що маса обирає тарифи. А як боляче тим, хто втратив на війні своїх синів? Пише пані Софія Луцьків. Окрім того, ще так у Фейсбуці дуже обговорюють це форум «Україна 30. Коронавірус. Виклики та відповіді», який відбувається сьогодні в Києві. Там дуже багато урядників, теж виступав президент Володимир Зеленський. І, зокрема, от, наприклад, Кирил Тимошенко, який є заступником голови Офісу президента, на своїй сторінці у Фейсбук пише, що цифра 30 цього року стане особливою, адже цей форум відбувається до 30-ї річниці Незалежності України. І таких форумів планують провести 30. І, власне, сьогодні є такою ключовою темою – це коронавірус, питання та виклики. З чим стикається влада сьогодні у вирішенні питання із боротьбою з пандемією. Власне, про це пише Кирило Тимошенко, теж на своїй офіційній сторінці у Фейсбук Андрій Єрмак, який є головою Офісу президента, висловив своє теж таке позитивне враження від цього форуму. Він наголосив чергове, що там виступав президент Володимир Зеленський. Власне, теж він пише, що вдячний представникам організації, ну, тобто такий компліментарний, позитивний пост. Спасибі тобі, Уляно. Ми будемо стежити за заявами і подіями також на цьому форумі. До нас долучались до етеру і спікери його також. Тобто наші журналісти працюють там, це найцікавіше. Ви за допомогою нашого етеру побачите і дізнаєтесь. На цьому етерна година о порій добігла кінця. Далі час новин на 4-му. Готові передавати слово Андрієві Макаренку. Андрію,